Зараз знаходяться у нас, в мене відділені четверо важких дітей, четверо, це чотири дівчинки, ну, різного віку. І в них, у кожного за ці дні, що вони у нас є, є позитивна динаміка. Ми стараємося, кожен день це як боротьба. Завідувачка відділення анестезіології та інтенсивної терапії Інна Стефюк розповідає про пацієнток, які від сьогодні будуть проходити лікування в оновленому приміщенні. На нових ліжках дітей очікують ведмедики, на яких попередні пацієнти залишили побажання швидше одужати. З тих критичних станів, яких ми виводимо, коли вони виходять звідси, це для нас свято. І ми, кожна дитинка, яка, повірте, за рік вже стільки було трагедій, і коли вони виходили звідси, це таке необ'яснимо таке чувство, радість, і коли вони просто посміхаються. Нові реанімаційне та паліативне відділення облаштовували на першому поверсі Хмельницької міської дитячої лікарні з 2021 року, розповідає директорка лікарні Наталія Зимак-Закутня. Відділення реанімації, відділення анестезіології інтенсивної терапії у нашій лікарні на 6 ліжок. Ми так само в лікарні ще маємо окреме подібне відділення, але для новонароджених дітей. Тобто тут знаходяться дітки, які віком з 1 місяця і до 18 років. Тому воно оснащене всім необхідним апаратурою, яка стежить за станом дитини, так звані монітори. Це апарати штучної вентиляції легень, це для пацієнтів, які не можуть самостійно дихати. Пандемія COVID-19 та повномасштабне вторгнення, каже, внесли свої корективи в початкові плани облаштування відділень, оснащення апаратурою і розташування приміщення. Уроки ковіду ми винесли. Ми побачили, яким важливим є забезпечення киснем. І тут цього не видно, але там за вікнами цієї лікарні є вже киснева бочка. І ми вже не працюємо з балонів, а ми вже маємо зріджений кисень. Далі наступна історія – розпочалась війна. І війна також носила корективи. Коли звучить тривога, і ти повинен маленького новонародженого пацієнта, ти можеш взяти в руки, дихати його по ходу. І якось, ну, важко, але все-таки спуститися сходами з 6-го поверху, спуститися в сховище. Цього ми не могли собі дозволити з нашими старшими дітками, особливо ті діти, які на апараті штучної вентиляції і так далі. І тому це було питання безпеки. І фактично ми зрозуміли, що це повинно бути нижче, це повинно знаходитися поруч із сховищем. З її слів, від сьогодні в реанімації перебуватиме 4 дитини та ще 7 у відділенні паліативної допомоги. 98% коштів на нові відділення взяли з міського бюджету, каже хмельницький міський голова Олександр Семчишин. Тут кілька проєктів, ну, але це серйозні видатки, це питання десятки мільйонів гривень, плюс, що треба теж зазначити, тут є значна частина і допомоги в наших міжнародних донорів, партнерів в частині медичних меблів. Ремонти, обладнання, кисне забезпечення, там, вентиляція, медичне обладнання – це, звичайно, що все міський бюджет. З його слів, в лікарні продовжують роботи з облаштування відділення невідкладної медичної допомоги та травмацентру, які планують відкрити наприкінці літа цього року. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.